Вітаю, ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина» і традиційно у цій порі спілкуємося про турботу, про наше із вами здоров'я. Сьогодні йтиметься про нову роботу діагностичного центру Волинської обласної клінічної лікарні, про яку мені розповість Павло Цибульський, завідувач лікувально-діагностичним центром Волинської обласної лікарні. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Розпочну із можливостей, в принципі, діагностичного центру, тому що, спілкуючись із різними спеціалістами із обласної лікарні, мені постійно говорять, що в нас є і УЗД, і МРТ, і КТ, тобто різний спектр варіантів, як можна діагностувати ту чи ту хворобу. Чи можете детальніше розказати, от, власне, про роботу вашого центру? Так, звичайно. В нашому центрі є можливість обстежити, ну, напевно, можна сказати, все з голови до ніг. Тобто, в нас є, є 5 УЗД-апаратів, на яких обстежуються внутрішні органи, органи малого тазу, щитовидна залоза. В нас є 3 УЗД-апарати, де обстежується серце. З тих всіх УЗД-апаратів, ну, загалом 3 апарати є експертного класу, які дуже потужні, і декілька трошки менш потужних. І ми очікуємо, що ще буде нам керівництво, ще один апарат експертного класу додасть. Крім того, в нас є можливість обстежити електроміографію, наприклад. Це обстеження провідності м'язів, провідності нервів. У нас є електроенцефалографія. Тобто, ну, грубо кажучи, це робота голови. В нас є... Одразу це за допомогою датчиків, вдягаються на голову, оцінюється відносно електричної хвилі, як працює головний мозок, чи є якісь перебої в роботі. В нас є потужний в нашому складі нашого діагностичного центру є також офтальмологічний центр, де можна обстежити очі, так само там є УЗД, там є можливість визначити повний спектр обстежень очей. Є комп'ютерний, 2 комп'ютерних томографа, є один магнітно-резонансний томограф. Також в перспективі очікуємо, що ще один буде магнітно-резонансний томограф, тому ми зможемо збільшити об'єм і, ну, ви ж розумієте, все це не стоїть на місці, наука рухається вперед, апаратура постійно оновлюється, і ми мусимо йти в ногу з часом. Відповідно, ми мусимо підстраюватись під ті реалії, які є, тому ми мусимо модернізувати, мусимо поновлювати наш спектр тих апаратів, які в нас є. От. Є можливість холтерського обстеження, тобто ставиться датчик, це вимірюється за добу коливання тиску, коливання пульсу. От. Тобто це, я так розумію, дається в оренду це обладнання, людина цілу добу з ним проживає і записується? Ну, це на... ну, в оренду, не зовсім це в оренду, це просто дається людині, ну, скажімо так, під чесне слово, бо в оренду це все-таки як за гроші, це під чесне слово, це просто дається людині, людина ходить добу з ним, потім вона вертається назад до лікаря, і лікар знімає ті показники, які були за добу в роботі, ну, от, наприклад, там, вмірювання тиску. І добові коливання тиску буде видно, і буде видно, як коливається тиск відносно там вночі, бо ніхто ж його там вночі не буде вставати міряти, а тут вже можна поміряти. Ну і так само на протязі дня, щоб не було цих постійних там втрати часу на вимірювання, це все робиться, ну, при потребі, ясно. Так само і з пульсом, вимірювання пульсу. От. Уточню, по новому обладнанню одразу, це завжди важливо, в принципі, коли воно оновлюється або ж додається додаткове. Про УЗД безпосередньо, ви кажете, що ще декілька апаратів буде експертного класу. Так. Це будуть і додаткові спеціалісти, які з ними працюватимуть, чи просто заміниться старіше обладнання? Ну, дивіться, якби, можливо, це буде заміна старого обладнання, просто що буде, можливо, і буде ще додаткові спеціалісти працювати, поки що мова про заміну старого на нове обладнання. Якщо ми плануємо, просто поки що ми працюємо, ну, УЗД в одну зміну, плануємо, що, можливо, ми зробимо просто 2 зміни,
зміни УЗД, і вже тоді візьмемо ще кількох лікарів на другу зміну, щоб вони перекривали там цей час, який після там третьої, умовно, до вечора, і щоб так само прийом пацієнтів, прийом ургентних пацієнтів, що досить важливо якраз в наших умовах. І відповідно, так само апарати, бачите, тут вже ж проблема в чому, що апарати експертного класу і можливості його дуже великі. І ми можемо обстежити, ну, наприклад, якщо на звичайному УЗД ми можемо просто подивитись печінку, ну, наприклад, печінку, то на вже такому апараті, в якому є, наприклад, така функція, як еластографія, ми можемо визначити ступінь жорсткості печінки, тобто визначити ступінь ураження печінки. Вже не потрібно проводити біопсію, не потрібно проводити ніяких додаткових обстежень, просто одним датчиком, одним ніби апаратом УЗД, але ми можемо вже це оцінити, і вже це важливо при лікуванні, ну, наприклад, цирозів печінки. І МРТ, наскільки мені відомо, це таке дослідження, яке є популярне серед пацієнтів, тому що вони впевнені в тому, що саме завдяки МРТ вони можуть отримати там повний спектр того, що відбувається з ними, з їхнім організмом. Ну, це думка пацієнтів, я власне я її висловлюю. І є черга зазвичай на цей апарат. Я так розумію, додатковий потрібен саме для того, щоб більше людей можна було діагностувати. Так, звичайно, щоб більше людей, бо дуже велика черга на МРТ. Хоча тут є нюанси в тому плані, що не завжди ці призначення вони реально потрібні пацієнту. Тобто, коли сімейний лікар призначає такі вузькоспеціалізовані обстеження, то тут вже питання, чи воно дійсно потрібно було, чи не можна було зробити щось простіше для початку. А тоді вже, якщо воно дійсно не буде ніяких результатів, тоді вже йти на МРТ. Бо все-таки, ну, бачите, КТ і МРТ – це, по суті, два схожих обстеження. Але якщо магнітний резонанс там якби оцінює не так картинка якби органу, як його функціональна здатність, то на КТ все-таки оцінюється якби візуально, як виглядає орган. От. І не завжди адекватно, тобто іноді потрібно одне обстеження, а призначають зовсім інше. Тобто це, як правило, проблема є в стосунках між сімейними лікарями. І, тобто сімейний лікар не посилає до вузького спеціаліста, відразу направляю на обстеження, що не є зовсім трошки, я вважаю, що трошки неправильно, що спочатку мусить подивитись вузький спеціаліст і визначити, які саме обстеження потрібно пацієнту. І за рахунок цього, бачите, і ці черги так само частково створені через те, що не завжди факт, що те обстеження, воно реально потрібно тому пацієнту на даний момент. От, власне, спілкуючись із лікарями, які там умовно лікують там серцево-судинну систему, травну систему і так далі, вони говорили про те, що ідучи на КТ або на МРТ, потрібно чітко розуміти, яку частину організму дивитися. Чи справді це важливо, от, власне, для діагностики? Ну, звичайно, це дуже важливо. І ще й розумієте, потрібно розуміти ціль обстеження. Що саме хоче лікар побачити? Я вже казав, я повторюся ще раз, що МРТ – це більш оцінка функціоналу органу, а КТ – більш оцінка, як виглядає візуально оцінка органу. І тут треба розуміти, наприклад, якщо якась травма, то краще робити КТ. А якщо умовно там травми немає і якась там клініка потрібна, припустимо, це ж крім голови і там внутрішніх органів, так само на МРТ можна обстежити суглоби. І це краще, ніж, припустимо, обстеження суглобів. Можна УЗД зробити, можна зробити КТ, можна зробити МРТ. Але, наприклад, МРТ найбільш інформативний з цих всіх буде, що стосовно суглобів. А якщо брати хребет, обстежити суто як хребет, як кістки, то краще робити КТ. Тобто в будь-якому випадку потрібно із вузьким спеціалістом спочатку так, обов'язково. Спеціально спеціаліст має визначити для пацієнта потребу в тих обстеженнях, і в аналізах, але ми зараз про обстеження, то потребу в тих обстеженнях, які є, і визначити, що робити. Того, що, наприклад, КТ, зараз ті сучасні апарати, там принцип рентгенівського промінення.
Тобто, хоча ті сучасні апарати, вони випромінювання не таке високе дають, але все-таки воно є. Відповідно, часто КТ не зробиш. Так само є, наприклад, свої нюанси з МРТ, наприклад, якщо в пацієнта стоїть кардіостимулятор, якщо була заміна суглобу, якщо, ну, от, наприклад, зараз військових багато, якщо є уламки, то МРТ вже не зробиш, того, що там принцип магніту, тобто є ризик, що ті уламки чи якісь металічні предмети будуть притягнуті магнітом до себе. Відповідно, треба робити, значить, тільки комп'ютер їм підходить. Так само комп'ютер є для комп'ютера є свої протипокази, наприклад, там цукровий діабет, і там дуже багато, там якісь хронічні захворювання, їх досить великий перелік, і відповідно, бачите, є свої нюанси, починаючи від того, що навіть від стану пацієнта, в якому він є зараз, тоді вже треба думати, що призначати. Ну і далі, вже розкручуючи, грубо кажучи, пацієнта, вже розумієш, що які обстеження йому потрібно, який перелік обстежень йому потрібен. Зрозуміло. Дозвольте ще більш ретельно, напевно, зупинитися безпосередньо на УЗД, адже до вас можна і потрапити на прийом в діагностичний центр, адже ви безпосередньо і робите ультразвукову діагностику. Чи справді цей метод може бути універсальним, якщо ми говоримо про саме експертне ось це обладнання експертного класу? Чи можна завдяки УЗД поглянути більшість органів і більшість проблем, які можуть виникати в організмі? Ну, не можна так сказати. Ну, розумієте, ми можемо визначати, ну, наприклад, УЗД внутрішніх органів. Ми дивимося, там, умовно, печінку, жовчеву, підшлункову, селезінку, нирки. От. Ми можемо визначити стан цих органів, ми можемо визначити стан навколишніх тканин, от. Можемо визначити кровопостачання, як кровопостачається орган. Так само ми можемо по УЗД визначити кровообіг в животі, в ногах, ми можемо визначити стан суглобів. Але є завжди моменти того, що УЗД все-таки є певні обмеження в цьому методі. Бо закони фізики не обманеш, на жаль, ніяк. А тут принцип ультразвукової хвилі, вона пішла, відбилася, вернулася, і тоді тільки я бачу картинку на екрані. І, тобто, якийсь ну, банально, починаючи від того, маса пацієнта, і вже, якщо є, ну, виражена підшкірно-жирова клітковина, це вже є якимось, ну, таким фактором, який трошки спотворює ту картинку, яка може бути. І далі починають, ну, тобто є багато нюансів. Іноді, що ти дивишся на УЗД і розумієш, і сам пишеш, що треба робити комп'ютер, того, що не можеш розібратись на УЗД. Ну, але, скажімо так, 80% випадків так. УЗД досить інформативний метод, і це швидкий метод. В будь-якому випадку. З них всіх він найшвидший. От. І навіть якщо поступає хворий на приймальне відділення, є таке поняття як система FAST, система обстеження ультразвукова. Це, тобто, швидке обстеження пацієнта, яке проводиться, ставиться датчик на декілька точок на тілі людини, визначається стан органів, цілісність органів, наявність рідини, крові в животі, і це робиться буквально за хвилину, і вже можна визначити, чи є якісь суттєві проблеми в пацієнта, який поступає. Це прямо в приймальному відділенні. В нас так само, до речі, є на приймальному відділенні апарат УЗД, який стоїть просто цей, і якщо є потреба подивитись пацієнта, то хтось з наших лікарів спускається туди і дивиться пацієнта на приймальному, щоб не заважати тому, ну, черзі ті, яка йде зверху, тобто спеціально виділений є кабінет, і де обстежуються ургентні, тобто ті пацієнти, які поступають на приймальну, не обстежуються окремо, і вони, ну, якби, вони не чекають на те обстеження. Пришвидшує їхній прийом як ургентного пацієнта. Багато людей, так само як хочуть записатися на МРТ, так само ходять десь на приватне УЗД до спеціалістів, які можуть не завжди мати достатньо досвіду для того, щоб поглянути ті чи ті органи. Що ви, як спеціаліст, можете одразу сказати нашим глядачам, що УЗД точно не може побачити, якщо от їм пропонують все ж таки огляд конкретних якихось, ну, органів або проблем? Ну, бачите, наприклад, ну, УЗД не може побачити
Знаєте, до мене звертаються люди і кажуть, подивіться мене. Я завжди кажу, подивитись – це одне, що я там побачу – це зовсім інше. Розумієте, тобто на УЗД, ну, наприклад, кишківник. Угу. Теоретично можна дивитися на УЗД, але інформативність його дуже мала. Тобто недоцільно проводити таке обстеження. От. Якщо проводити обстеження, бачите, профілактину, якби приватні клініки більше вони спонукають до того, що ставлять пацієнта в якусь, скажімо, таку, ну, може, непряму залежність, що от вам, ми вас щось знайшли, і от прийдіть до нас через півроку, і ми вам подивимося знову. Угу. І отут проблема, бо не завжди то, що вони там інтерпретують якусь проблему, воно є проблема, наприклад, там, пісок в нирках, ну, це є, ну, напевно, зараз 80% людей, і за тим спостерігати не потрібно, здається, аналіз сечі, і дивляться, чи є якісь зміни в сечі. Тобто, бачите, так сказати, що щось на УЗД там доцільно-недоцільно дивитися, ну, такого немає, як правило, ну, не направляють на щось таке. Ну, от, до речі, от згадав, я, був коронавірус, було таке, як УЗД легень проводили. І так, дуже воно стало якийсь момент популярним, але реально, щоб воно було, вже інформативність його, вона була, ну, дуже невисока. Рентген, наскільки мені відомо. Так, звичайно, звичайно, ну, але ж, бачите, хочуть, ну, грубо кажучи, заробити гроші і щось починають собі таке придумувати, що проводити і так далі. Ну, але, кажу, тут питання в тому, що ти там побачиш, яка інформативність, яку інформацію ти зможеш отримати від того обстеження. Зрозуміло. На початку нашої розмови ви говорили про те, що спеціалісти, які проводять УЗД-дослідження, вони поділяються. Там ті, які дивляться серцево-судинну систему, ті, які дивляться внутрішні органи і так далі. Чи справді це ось така вузька спеціалізація дуже важлива для того, аби, так як ви кажете, дійсно щось побачити там всередині? Звичайно, важливо. Ну, ну дивіться, якби... От в нас спеціалізуються є декілька лікарів, троє, які спеціалізуються у УЗД серця. Тобто uh-huh. вони обстежують суто серце і більш, ну, нічого не обстежують. Але тут ну, є потреба в таких обстеженнях, є потреба в цих спеціалістах. І ясно, що людина, яка займається суто одним, може, можливо, воно звучить як якесь обмеження, але якщо він знає свою справу ідеально, не може осягнути один лікар, скажімо, весь спектр тих обстежень. Тобто можна цим всім володіти, але все одно реально хтось спеціалізується більше, хтось живіт дивиться, хтось більше суглоби дивиться, хтось більше от конкретно серце дивиться. І в нас є окремо кабінет, де дивляться суто судини. Угу. Судини нижніх, верхніх кінцівок. Тобто там сидить судинний хірург, який, ну, апріорі по тому спеціалізується, і він обстежує це, відразу може надати консультацію як судинний хірург. Так само ті, хто на серце обстежують, вони є кардіологами, і вони можуть там якусь частково чи навіть якусь консультацію надати як кардіолог. Всі інші, бачите, ми обстежуємо, ну, можемо, в принципі, обстежити так само і володіємо і судини, і суглоби, і живіт, і щитовидна залоза, і слинні залози, і лімфатичні вузли. Це ж так само ми ж обстежуємо і повністю можемо обстежити лімфатичну систему. Систем, ну, як повністю, відносно там є ділянки, де їх можна обстежити, ті лімфовузли, і ми їх дивимося. При потребі, якщо є якісь збільшення там і так далі, ми також можемо оцінити це. Відповідно, все-таки, ну, наприклад, є загальні хірурги, є судинні хірурги, є торакальні хірурги, от, є проктологи. Тобто все одно, ніби ж всі хірурги, але спеціалізація вузька. І так само ціниться, як на мене, ціниться більше той, хто... Хай він володіє чимось вузьким, але досконало, чим буде володіти всім, але посередньо. Зрозуміло. Питання про шкідливість безпосередньо УЗД. Чи є вона взагалі? Ні, тому що коли ви говорили про КТ, ви казали, що воно працює за принципом рентгенівського випромінювання і там може бути. Так. Як тут?
Ні, тут немає. Ну, єдине, що по останнім даним не дуже часто рекомендують. Ну, взагалі, в нас клініка, де ми вагітних не дивимося, але взагалі єдиний такий протипоказ, ну не то, що протипоказ, ну от рекомендації, то навіть то з французьких, конкретно я читав французьких лікарів, що не рекомендують часто проводити УЗД плоду. Угу. Якщо взагалі вони, ну взагалі, якщо є це можливість, то взагалі відмовитись від УЗД плоду, от що є якісь, вони доводять, що там є якийсь негативний вплив саме на плід. Ну, під час вагітності інших ніяких, це не є опромінення, це просто ультразвукова хвиля, звичайна, і це вона ніякого негативного ефекту за собою не несе. Часто це скільки? Бо, наскільки мені відомо, за час вагітності, за 9 місяців, потрібно зробити, здається, 3 діагностичних, і вже четверте перед безпосередньо. Вони радять, якщо, ну, взагалі відмовитись, а якщо це, то хоча б, ну, не більше одного разу. Угу. Ну, але це, бачите, це таке, що, ну, ця інформація не так давно я прочитав, ну, відповідно, ще, так, ще крім цих більш ніде я такого не зустрічав, не читав, ну, але, бачите, таке вже все-таки з'являється, якісь дослідження по цьому проводилися, і вони щось все-таки дослідили, що це є якийсь негативний, там, невеличкий, але є негативний вплив саме на плід, на розвиток плоду. Зрозуміло. І вже завершуючи тему УЗД безпосередньо, як людині правильно підготуватися до УЗД для того, аби отримати хороші результати? Зокрема, якщо ми говоримо про внутрішні органи. Дивіться, ну, ми радимо пацієнтам не снідати перед обстеженням. В ідеалі краще взагалі, якщо обстеження призначено на ранок, повечеряти там, умовно, в 6-й годині вечора за день до того, і після того нічого не їсти. Кава, чай, сік, в даному випадку, воно, організм на них реагує як на їжу, відповідно, також від того потрібно відмовитися перед обстеженням. Якщо є якийсь метеоризм, трошки десь підутий живіт, можна випити вугільні таблетки, активоване вугілля. От. В принципі, більш ніякої такої специфічної підготовки воно не потребує. Для УЗД інших органів так само? Взагалі немає ніякої. Ну, якщо обстеження сечового міхура або простати в чоловіків, то треба наповнювати сечовий міхур. Бо інакше в ненаповненому вигляді його неможливо ніяк оцінити. От, ну і простату в чоловіків, так що ми так само, якщо сечовий не наповнений, то її нормально не оціниш. Тобто це, але це, бачите, вже такі специфічні обстеження, і коли їх призначають, то, як правило, чи уролог, чи хто там лікуючий лікар попереджує пацієнта, що йому треба до обстеження наповнити сечовий міхур, і ніяких проблем, ну, таких. Іноді буває, ясно, що не всіх можуть хтось вип'є там, ну, розуміє правильно, вип'є півлітри води, а хтось вип'є там 2 літри і потім не може дочекатись до того обстеження, бо вже підпирає, скажімо так. Зрозуміло. Про нову роботу діагностичного центру теж мушу запитати, тому що тепер потрібно обов'язково записуватися за номером телефону попередньо для діагностики, ну або ж відповідно після прийому у вузького спеціаліста. Так. Розкажіть детальніше про цю нову систему. Вона працює буквально декілька тижнів. Так. Чи вже адаптувалися і лікарі, і відповідно пацієнти? Ну, лікарі адаптувалися, пацієнти потрошки адаптуються, бо все-таки, бачите, у нас обласна лікарня, пацієнти не всі, ну, більшість пацієнтів не з Луцька, в нашому випадку з Луцької громади, от, багато ще з інших районів, з інших громад, і відповідно, бачите, система яка. Якщо раніше в нас була жива черга, пацієнт приходив, він мав направлення, там, в яких йому було написано декілька кабінетів, де проводиться те обстеження, він йшов, займав чергу і чекав якийсь час, як правило, це могло бути там від
від години до безкінечності, ну, і проходив те обстеження. Або не, ну, якби, як повезе, бо ж робочий день все-таки не резиновий, він обмежений. І так само і лікар, на жаль, не можемо ми однаково якісно подивитися там велику кількість пацієнтів. От. Через то ми змушені були зробити попередній запис. Ми змушені були зробити, ну, якби це, скажімо, з одної сторони, це добре для лікарів, того, що лікар приходить на роботу зранку, він включає комп'ютер, він бачить, включає, відкриває календар свій, він бачить ту кількість пацієнтів, яка до нього вже записана, він може розрахувати собі якийсь час, йому, от, коли він там обстежує того, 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 і відповідно так само пацієнт. Пацієнту не треба тепер приходити чекати невідомо скільки часу, щоб отримати, ну, попасти на обстеження. Пацієнту буде призначено, буде написаний номер кабінету, чи якщо при умові, якщо пацієнт прийшов так, якщо по телефону так само йому продиктують номер кабінету, години, на яке йому призначене обстеження, і пацієнт приходить на той час, обстежується і виходить, і заходить наступний пацієнт. Тобто немає живих черг. Ну, мені здається, так зручніше. Ну, бачите, якщо вертаємося, ми про приватні клініки говорили, ну, так, в них вже так давно, в них так завжди було. А в нас, на жаль, була жива черга, і люди, ну, не завжди розуміють, тобто, що от, лікар не може прийняти більше пацієнтів, чим він може прийняти. І, ну, були різні ситуації. От, щоб тих ситуацій різних таких не було, це все зроблено в першу чергу все-таки для комфорту пацієнтів. Ну, і ясно, що і лікарям також спокійніше і легше працювати в таких умовах. Якщо пацієнт вже був на прийомі у вузького спеціаліста в лікарні, чи може він одразу, наприклад, в кардіолога записатися на УЗД серця? Це потрібно додатково в будь-якому випадку? Це потрібно додатково телефонувати, або якщо це, ну, тобто поліклініка в нас на першому поверсі, наше відділення, наш діагностичний центр на другому поверсі. Ну, просто піднятися на другий поверх, там є окрема рецепція, там сидять дівчатка, вони запишуть, вони все розкажуть, покажуть, пояснять. Ну, тобто пацієнту, ну, ясно, що треба піднятися, або зателефонувати, є телефон. Який саме? 22 20 45. І код Луцька 033 2, так. І по тому телефону там спочатку включається робот, який відправляє або на рецепцію в поліклініку, або на рецепцію діагностичного центру, а далі вже піднімає слухавку жива людина і розказує, ну, приймає. Спочатку треба обов'язково продиктувати номер свого електронного направлення. Вони відкривають вже направлення, дивляться, які там обстеження потрібні пацієнту, і призначають йому час, стараються так зробити, щоб він, якщо є можливість, щоб пройшов там певні обстеження в один день, тобто там умовно, там на 10-ту годину УЗД, так само ж фіброгастроскопія, ми щось, я про неї трошки забув ще згадати, ще ж є такі обстеження, як фіброгастроскопія, тобто обстеження стравоходу, шлунку, 12-палої кишки, ну і колоноскопія, це тобто обстеження товстого кишківника. І, відповідно, це так само вони в складі центру, і, ну, бачите, от, наприклад, гастроентеролог. Як правило, він призначає і УЗД, і гастроскопію. Пацієнт приходить, і після гастроскопії, ну, умовно, коли ковтають цей зонд, вже УЗД проводити недоцільно, того, що потрапляє повітря в живіт, і за тим повітрям погано видно. Відповідно, треба пацієнту наголосити, що спочатку він мусить пройти УЗД, потім йти на гастроскопію. От він приходить, дівчатка дивляться, ага, є УЗД, є гастроскопія, призначають там на 10-ту ранку УЗД, там на 10:30 гастроскопію. От, пацієнт вийшов, УЗД пройшов, вийшов, пішов, зробив гастроскопію і може вже вертатися з результатом обстежень до гастроентеролога, до вузького спеціаліста, який призначить вже лікування. Чи правильно я розумію, що якщо є електронне скерування, то це послуги безкоштовні, тобто вони входять в медичний пакет. Якщо ж немає, то це є послуга платна? Так, так. Ну, на жаль, ми не можемо всіх безкоштовно обстежити. Є пакети НСЗУ, є обстеження, які входять в ті пакети. Відповідно, наприклад,
від амбулаторні пацієнти, тобто ті, які йдуть з поліклініки, вони, як правило, мають електронні направлення і вони проходять це безоплатно. Але ну, є нюанси, ну, тобто, якщо вже на день за всі обстеження електронні, там є певна, ну, так, ми певні години виділені для обстеження пацієнтів з електронними направленнями, певні години виділені для обстеження пацієнтів, які лежать в стаціонарі в клініці, і певні години виділені для обстеження платних пацієнтів. Якщо пацієнт з електронним направленням, на жаль, не може сьогодні пройти, а на платні послуги, припустимо, є місце, то він може заплатити і пройти це платно, а електронне направлення, воно дійсне рік. Тобто на протязі року пацієнт з тим самим направленням, яке вже в нього є, може пройти ще раз у ЗД, тільки вже безоплатно, навіть так само в нас в клініці записатися, чи в іншій клініці, неважливо де. Тобто ми стараємося, звичайно, ми всі, ті, кого є електронні направлення, стараємося подивитись максимальну кількість, але все одно вони, є обмеження по годинам, в яких ми дивимося цих, скільки ми, більше, чим ми можемо подивитись, на жаль, ми фізично ніяк не можемо цього зробити. Зрозуміло. Я дякую вам, що відповіли на всі мої питання. Я бажаю вам успіхів у роботі всього лікувально-діагностичного центру і, звісно, швидкої адаптації до нової роботи за графіком і за попереднім записом. Дякую. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.